Доброго дня, козаки і козочки! З вами Майсейко Трошка, і ми знову в моїй корчмі з чудовою назвою «Наші печінки». А це означає, що ви знову дивитеся гаряче політичне ток-шоу «Усіх на дебати», ви! Дякую. І сьогодні в наших печінках сидять прекрасні, вибачте, політики. Інна Германівна Богословська. Доброго дня, шановні глядачі. А вам, Мойсей, я хочу зробити зауваження. Ви, жлоб, щоразу запрошуєте нас на дебати до своєї корчми, але ще жодного разу нічим не пригостили. Ви дійсно справжній українець. Ну, тоді, пані Інна, ви теж наших коровей, бо щоразу приходите в гості з порожніми руками. Ну, максимум, що у вас в руці, так це дуля для опонента. До речі, дозвольте його представити. Ваш сьогоднішній опонент теж українець, Арсеній Петрович Пацанюк, ви! А це ви, Мойсей, правильно про Інну сказали. З нею точно каші не звариш. Ну, якщо вже у нас від самого початку зачепилися якісь кухонні теми, то дозвольте мені і тему сьогоднішніх дебатів оголосити. Українська політична кухня. Що ви про неї думаєте? А на нашій кухні думати довго не можна. Як то кажуть, в большой сім'ї ліцом не щолкай. Але все одно, українська політична кухня найкраща в світі! А це мі подивіться, в російській кухні вариться всього два постійних інгредієнта. З грузинської кухні постійно іде дим, бо там завжди готують шашлики і гострі страви. В білоруській кухні все мішає російська ложка. А в американській кухні взагалі президента пересмажили. Прикольно. А скажіть, будь ласка, що зараз готується на українській політичній кухні, ви? Ви не лише жадний, але ще й неуважний. Зараз у нас президент готується. То підкажіть мені, простому українцю, рецепт приготування президента. Ой, Мойсей, тут все примітивно просто. Навіть пані Інні буде зрозуміло. Хе-хе. Для початку потрібно багато води. Зніми оптику, очкарик. Замість води ми використовуємо бруд. Потім лапші, десь приблизно 900 мільйонів порцій. А, ну типа на кожне українське вухо. Ну да. Потім потрібно розкалити політичну атмосферу. А потім звернутися до жінок. І вони для остроти приправлять скандальчиками. І додати солоденьких обіцянок. Причому обіцянок можна не шкодувати. Страва обов'язково готується в рожевих окулярах. Але найголовніше, на кожному етапі потрібно додавати дуже багато зелені. Бабло, бабло, бабло. Як ми з вами бачимо, українські політики досконало вміють не лише поратися на українській політичній кухні, але й усіх на дебати. Готувати вони вміють, а от як вони вміють пригощати? Про це ми дізнаємось у наступній частині нашого суперполітичного ток-шоу «Усіх на дебати». Коли політична страва готова, усі запрошуються до столу. Але яке ж застілля без тосту? І який же тост без самогонки? Тост без самогонки все одно, що народний депутат України без пальця. Отже, зараз наші гості позмагаються у виготовленні тостів. Інна Германівна, прошу. Одна маленька бджілка вирішила перелетіти Україну. І перелетіла, тому що мала службового літака. Так вип'ємо ж за солодке, як мед, життя президента. Хіба це тост? Це відстій. От мене послухайте. У далеких Чернівцях один маленький хлопчик сидів на горщику. А тим часом у Києві пустувало крісло президента. За перспективу! Ой, примітивний дитячий тост. А от мій дорослий. Один мужик сів у тюрму за те, що крав шапки, бо попав у погану компанію. А одна розумниця і красуня попала в аудиторську компанію. Але ніхто із них так і не став президентом. Так вип'ємо ж за правильну президентську кампанію. А один мій родич навіть повішався за кампанію. А ось саме геніальний тост. Одного разу стадо баранів вирішило поміняти свого пастуха. І скільки б тих пастухів вони не міняли, кожен пастух щоразу різав їх і стриг. Так вип'ємо ж за мудрий електорат. Ша, здається, ми вже трохи перебрали. Ой-ой. Отже, наше неперевершене політичне ток-шоу «Усіх на дебати» таки підходить до завершення. І сьогодні в моїй корчмі, в наших печінках, сиділи геніальні, вибачте, політики. Інна Богословська і Арсеній Пацанюк. А знаєте, Мойсей, коли на кухні товчеться багато народу, толку не буде ніколи. На будь-якій кухні повинна бути тільки одна хазяйка. Причому та, яка з газом уміє обходитися. А я взагалі чув, що чоловіки найкращі у світі кулінари. Ой, я вас благаю, один вже накулінарив, 5 років цілу країну нудить. Правильно, головне знову не переплутати і вибрати хорошого повара, а не каструлю. Ой, хто би говорив?
Шановні глядачі, сьогодні в наших печінках сиділи політичні кулінари Інна Богословська і Арсеній Пацанюк. І як ви бачите, нашим сьогоднішнім опонентам таки вдалося усіх на дебати. З вами був Моїсей Котигорошко. До нової зустрічі у нашому суперполітичному ток-шоу «Усіх на дебати». Слухайте, Моїсей, а ви смачну самогонку вмієте гнати, а? Вибачте, але гнати – це ваша прерогатива.